Смотри, проехали. Полиция не заметила. Не их эта работа. Ждут, когда будем звонить, что ли. Ви розумієте, що так не можна їхати? Якщо ви тут не проживаєте і вам не треба додому там заїхати або в магазин там щось вивантажити, то будь ласка, сюди не можна заїжджати. Це майдан для прогулянок. А могу я там? Ви можете їздити куди завгодно, але ж правила дорожнього руху.